місті тривають вже традиційні дні енергії. Як зберегти ресурси землі, своє уявлення про це мають діти. Виставка-конкурс «Енергозбереження очима дітей» зібрала малюнки учнів початкових класів, а також дошкільнят. Нині вони представлені у Центрі адміністративних послуг «Віза». Їх журі конкурсу обрали з 300 кандидатів по всьому місту. Кращі юні знавці теми енергозбереження на цьому тижні отримують міські грамоти та подарунки. На цих малюнках діти відображають своє ставлення до споживання природних та енергетичних ресурсів, води, газу, електричної енергії, як вони бачать шляхи економії цих ресурсів, які заходи можна впровадити у своїй оселі. Такі цікаві малюнки є.